Вітаю в ефірі «Новини Світ» у студії Юлія Куценко. Економіка і мир – українська тема у центрі уваги Давоського форуму. Ізолювати Росію та підтримати Україну – рецепт вирішення кризи від Барака Обами. Чому після дощу пахне свіжістю? Відповідь знайшли дослідники з Бостона. Петро Порошенко закликав увесь цивілізований світ підтримати Україну у боротьбі проти тероризму та агресії Росії. Менше години тому закінчився його виступ на форумі у Давосі. Український президент розповів про трагедію в Волновасі та втрати українців від нападу Москви. Щоб на Сході запанував мир, Росія має виконати Мінські домовленості, заявив Порошенко. А саме припинити надавати бойовикам зброю та вивести військову техніку. Москва ж, за словами українського президента, навпаки, нарощує свою присутність на Донбасі. Зараз, за даними нашої розвідки, більше як 9 тисяч військових перебуває на нашій території, а також понад 500 танків, БТРів та інших одиниць важкої техніки. Якщо це не агресія, то що таке агресія? Україна виконує усі зобов'язання зі свого боку, і ми сподіваємося, що Росія та повстанці, яких вона підтримує, зроблять те саме. Давос став сьогодні місцем, куди з'їхався увесь світ. У Швейцарії офіційно стартував світовий економічний форум – зустріч найвпливовіших людей світу. Щороку вони збираються на цьому віддаленому гірському курорті, щоб якнайдалі від сторонніх очей і вух обговорити та вирішити найважливіші політичні та економічні проблеми планети. Цього року такими темами стали нещодавні терористичні атаки ісламістів, економіка та криза в Україні. Наступні 4 дні Давос буде єдиним місцем у світі, де на звертання «пане президент» до вас одночасно обернуться десятки людей. У кулуарах саміту прогулюються, розмовляють та жартують понад 500 голів урядів і держав. Окрім них, сотні лідерів світового бізнесу та благодійних організацій. Колишній президент Віктор Янукович уникав Давосу, щоб не вислуховувати критику іноземних колег. Петро Порошенко приїхав по підтримку у вирішенні кризи на сході України. Основна тема, звісно, це деескалація конфлікту, яка неможлива, коли іноземні війська й далі проникають на територію України. У вівторок наша розвідка повідомила про 2 батальйони тактичних груп загальною чисельністю близько 2000 військовослужбовців, які ввійшли на нашу територію і не просто ввійшли, але й беруть участь у бойовій операції. Я думаю, з таким підходом ми ніколи не досягнемо деескалації. І я думаю, що це тема і для середи, і для саміту в Астані, якщо він відбудеться. Від Росії перші особи держави не приїхали. Володимир Путін і Дмитро Медведєв прислали замість себе першого заступника прем'єра Ігоря Шувалова. Як написав московський комсомолець, Кремль віддав Давос Києву. Окрім виступу Петра Порошенка, з українського питання заплановані 2 спеціальні сесії, присвячені реформам та економічним наслідкам конфлікту на Донбасі. Крім того, традиційний бізнес-ланч влаштовує Віктор Пінчук. Напередодні засновник форуму Клаус Шваб сказав, – світ нині стоїть перед вибором між солідарністю та розбіжностями. Щороку ми збираємось тут, щоб комплексно поглянути на глобальний порядок денний. Зокрема, ми маємо враховувати всі нещодавні події. Саме тому назва цієї зустрічі – новий глобальний контекст. Ми тут не тільки для того, щоб захистити власні інтереси. Ми тут об'єдналися з однією метою – поліпшити ситуацію в світі. Говоритимуть про радикальний ісламізм, зокрема, в контексті терактів у Парижі та Сіднеї. На порядку денному і падіння цін на нафту і можливе повернення кризи в єврозоні, а також екологія та боротьба з бідністю. На цих дискусіях української делегації не буде. Через ситуацію на Донбасі Петро Порошенко скоротив своє перебування в Давосі і раніше запланованого повернеться в Україну. Марія Кондратьєва, Юлія Куценко, Перший національний. Рада безпеки ООН розгляне ситуацію на Донбасі. Засідання ініціювала Литва. Український уряд підготував повний звіт про останні події. Обстріл бойовиками автобуса біля Волновахи, їх наступ на аеропорт та зрив Мінських домовленостей. Жодного рішення цього разу не передбачають. Будуть лише дебати. Більшість попередніх резолюцій блокувала Росія, яка має право вето.
Підтримувати українську демократію та ізолювати Росію – така пропозиція Барака Обами у вирішенні кризи на Донбасі. У зверненні до нації він окреслив програму дій на останні два роки свого президентства. Головну увагу приділив внутрішнім справам, економіці та своїм соціальним ініціативам. Але при цьому не забув і про кризу в Україні. Говорячи про неї, Барак Обама відзначив, розвиток ситуації показує міць США та силу американської дипломатії. Ми сповідуємо принцип, за яким більші нації не можуть принижувати менші. Ми протистоїмо російській агресії, підтримуємо Україну і запевняємо в нашій підтримці партнерів по НАТО. У той час, коли ми разом з нашими союзниками робимо непросту справу, накладаючи санкції, дехто вважає, що агресія Путіна стала чудовим проявом стратегії та сили. Що ж, сьогодні ми бачимо, що Америка та її союзники сильні, тоді як Росія ізольована, а її економіка пошматована. За зверненням до американського народу Барака Обами уважно стежив кореспондент Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Він на прямому зв'язку з Вашингтона. Отже, колегу, вітаю. На що ще звернув увагу американський президент? Добрий вечір. Отже, як ви зауважили на початку, президент Обама головно говорив про внутрішні справи своєї країни. Це звернення називається про стан держави, і економіка була найголовнішим питанням. Барак Обама проголосив, що рецесія у Сполучених Штатах подолана, і це дуже приємна новина для більшості американців. Він також говорив про допомогу, розширення соціальної допомоги середньому класу, малозабезпеченим, про що ми також згадували. І він, звичайно ж, не міг оминути і серйозних міжнародних проблем. Барак Обама заявив, що Сполучені Штати залишаються лідером у світі. Як це лідерство здійснювати? Ось тут Барак Обама, я хочу прочитати, заявив, що ми ризикуємо бути втягнутими у непотрібні конфлікти, якщо усюди надсилати лише війська. Тобто американський президент знову підкреслив, що він виступає за те, щоб використовувати не лише збройну силу, але і будувати коаліції, використовувати дипломатію і застосовувати, наприклад, методи економічного тиску, як санкції у випадку Росії. І він заявив, що щойно пролунало в уривку, який ви мали, це те, що ця стратегія досягла успіху. Росія ізольована і економіка в руїнах. Київ. Богдане, наскільки вагомою була заява Барака Обами по Україні? Адже багато ЗМІ взагалі не очікували, що він згадає Україну у цій промові. Заява Барака Обами по Україні була, напевне, все ж таки очікуваною, тому що не можна було оминути такий серйозний конфлікт, серйозну кровополитну війну на порозі європейського континенту. Щоправда, можна сказати, що чимало конгресменів, сенаторів негативно чи то пак з осудом реагували на те, як Барак Обама говорив, зокрема, і про цю справу. Було дуже чітко видно, як республіканська частина у Конгресі, а ці депутати від партії республіканців зараз становлять більшість, вони демонстративно сиділи, вони не плескали у долоні, у той час як демократи, соратники президента Обами влаштовували овації майже з кожного приводу. Камери наводили спеціально, зокрема, на сенатора Джона Маккейна, який відомий своєю критикою президента Обами. І було видно, як він фактично з осудом дивиться на це. Більше того, в деяких коментарях ми, наприклад, бачимо конгресмена від демократичної партії, тобто соратника Барака Обами, який заявив, що президент Обама, можливо, будує свою міжнародну політику на тому, яким він хоче бачити світ, а не те, яким світ є насправді. Тобто, як ми бачимо з цього виступу і реакції на звернення президента Обами, дискусії щодо того, як Сполучені Штати повинні діяти у світі, тривають, і вони тривають на найвищому рівні. Київ. Дякую, колего. На прямому зв'язку з нами з Вашингтона був кореспондент Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. А ми йдемо далі. Чому після дощу пахне свіжістю? Своє пояснення запропонували дослідники з Бостонського технологічного інституту. Вони з'ясували, коли дощові краплини вдаряються у поверхню і розбиваються, разом з їхніми частинками із землі вилітають бульбашки повітря. Вони містять у собі олії та ароматичні сполуки з ґрунту, які утворюють аромат землі. За лічені секунди бульбашки лускаються, а запах розноситься навколо вітром. Цей процес схожий на відкорковування пляшки шампанського. Науковці навіть
навіть зуміли зафільмувати його за допомогою високошвидкісної камери. Це все, що ми встигаємо розповісти. Далі інформаційний ефір підхоплює Ілона Довгань з випуском найголовніших новин дня в Україні. Ілоно, тобі слово. Добрий вечір, Юлі. Будемо говорити про те, що президент скоротив своє перебування в Швейцарії, знаєш, на економічному форумі Давосі. Ми про це розкажемо коротко, тому що ми мали про це можливість говорити. А також про те, що відбувається зараз на Луганщині. Підірвали місто, обстріляли Стаханов. І що буває тим, хто хоче ухилитися від мобілізації. Все це за кілька хвилин. Залишайтеся з першим національним.